Отже, взялися ремонтувати після втручання телеканалу «Київ». У цьому під'їзді на Маяковського 36/7 квартири верхніх поверхів заливає під час кожного дощу. Востаннє, кілька днів тому, і все через забиті стоки на даху, ремонту покрівлі жителі безрезультативно добиваються із 16-го року. І лише після письмового звернення та сюжету телеканалу «Київ» керуюча компанія знайшла необхідні 100 тисяч для ремонту. Перевірити результат вже за кілька днів запросив голова Деснянської райдержадміністрації Дмитро Ратніков. Я сподіваюся, що наші підрядники не підведуть і дуже стислий термін часу проведуть всі необхідні роботи і все буде відремонтовано. Будь ласка, скажіть, коли ми зможемо людям пообіцяти якісний ремонт? Ремонтні роботи вже сьогодні будуть приступатися до них. Завтра буде проводитись вирізка труб і прочистка їх усунення. Я думаю, вже в понеділок вже буде все зроблено. Ну ви ж розумієте, що за результатами роботи ми перевіримо якість. Обов'язково навіть чекаю і запрошую. На понеділок ваша заварка, наш кип'яток, п'ємо чай.